Велика війна, повномасштабне вторгнення. Чи вірили ви напередодні, що це станеться? І як для вас починалася велика війна? Ну, я думаю, що зі мною погодяться всі, хто воював з 2014 року, всі військові, вони знали, що рано чи пізно це почнеться. Ми не знали, коли, і ми не знали, в яких масштабах. Ну, коли вийшли тилові пункти до кордонів нашої держави, я як військовий вже розумів, що ну, просто техніку можна нагнати, там, щоб побряцкати зброєю. Але коли туди пересуваються в тилові пункти, мобільні шпиталі, то це вже зрозуміло, що будуть відбуватися якісь дії. Ну, багато факторів казало про те, що я вам скажу якісь, то на початку лютого я вже почав збирати свій рюкзак, бронежилет, почистив зброю, і я просто ждав, коли наступить цей день. Ну, цей день настав. Яким він для вас був? Ви пам'ятаєте цей день? Так, я, як і мільйони київлян чи українців, проснувся від вибухів, вийшов на вулицю, побачив ці розриви. Де був, в якому місці? Я був в Києві. Я навчаюся в Національному університеті оборони на ад'юнктурі. І, в принципі, тобто, я був територіально, я був в Києві. І коли я вийшов там, я закурив сигарету, сказав дружині, збирай речі, тому що це війна. Ну, в принципі, нас там багато казати не треба було. Я військовий, вона військова. І коли мені почали присилати відео, у мене дуже багато знайомих, як в Херсоні, так і в Миколаєві. Як колони пруть парадним маршем в бік Миколаєва, ну, я просто був в шоці. Я написав заступнику головкома генералу Масюку Євгенію, що кажу, ну, що присилають відео, що там вже Херсон вже був не наш, ну, вже практично оточений. Я запропонував свою кандидатуру, давай я поїду в Миколаїв, це моя рідна земля, я знаю там кожну кочку, я знаю там, ну, дуже добра місцевість, я допоможу. Він сказав, все, давай, швидко, ну, він сказав, зараз я согласую з головкомом. І в 12 ночі він мені прислав смс-ку, срочно виїжджай, тому що ситуація там дуже складна. І в 4:30 ранку я вже заїжджав в Миколаїв. І заїхавши в Миколаїв, я, звісно, був трошки вражений. Ну, це тиша, ні одного блокпоста, ні одного патруля, ні одного, ну, тобто людей не було взагалі. І їхавши до Миколаєва, я бачив ці блокпости, я бачив ці колони, я бачив ці перевірки. І для мене було диво, чому нема цього в Миколаєві. А чому не було? Ну, коли вже я приїхав, перше, що я приїхав до Віталія Кіма, ми зібрали таку міні-нараду, щоб порахувати сили, засоби, що в нас є, ну, чим воювати і як створювати систему оборони. То вже, ну, тут з 25-го ми вже потихеньку, ну, почали працювати. Тобто вже з'явились блокпости, вже почали рити. На жаль, якби там плана оборони міста на той час не було. Тому взяли карту автомобільних дорог, поділили її так от на 4 частини, розподілили, яка бригада, ну, у нас же ж, ну, щоб ви розуміли, основна проблема Миколаєва, не було жодної повноцінної бригади тут. Тут були остатки 79-ї бригади, які охороняли територію, були остатки 36-ї морської піхоти, 406-та було пару дивізіонів, і була бригада ТРО, яка, ну, тільки комплектувалась. І от усіми остатками, моряки там були ще, і усіми остатками ми змогли правильно построїти оборону, зайняти вигідні там висоти, рубежі і, в принципі, відстоювати Миколаїв. Що в подальшому, ну, я скажу, що тоді, щоб ви розуміли, на години йшли от відлік часу, йшов на години. І ми вже знали, що з Херсона навіть почали рушати колони на Миколаїв, їх зупиняли в кожному селі і давали нам цей цінний час для того, щоб ми могли, ну, все-таки заритися. Бо ви ж розумієте, якщо нема окопів, нема фортифікаційних споруд, то, ну, оборону ти не зможеш нормально вистроїти.
Ну, я запитаю вас, як керівника оборони Миколаєва. Миколаїв був приречений на здачу, як ви вважаєте, якщо б не було цих екстраординарних кроків? Ну, я скажу, якщо б ми своєчасно не почали це робити, то я думаю, 97%, що Миколаїв ждала та ж участь, що і Херсон. Я скажу вам більше, що на той час, коли я сюди приїхав, 25-го, це точно лютого, вони тут були. Тут були вже создані місцеві органи самоврядування. Тобто вже був призначений голова облдержадміністрації, вже був призначений мер города, начальник поліції, прокурор. І щоб ви розуміли, були навіть деякі депутати, які ходили, заспокоювали людей і казали, що не треба переживати, ми цивільне населення, нас ніхто не троне, просто зайдуть у місце, нічого не поміняється, просто от давайте ми приймемо вже цей факт, що це має трапитись. Але потім, коли ми зібралися, вже місто почало готуватися к этому. Ну, скажу чесно, були такі панічні настрої, всі ніхто не знав, що робити, куди бігти, і треба було всіх зібрати в кучу, пояснити. І, в принципі, це, ну, я скажу так, не я захисник Миколаєва, захисники Миколаєва – це обичні люди, обичні солдати, їх командири. Моя функція була – це зібрати всіх в кучу, розставити пріоритетні завдання, ну, і просто прибити ці панічні настрої, що мені, в принципі, хорошо вдалося. Я працював тут хорошим менеджером, але всю тяжку роботу, всі от самі гарячі моменти, які відіграли ключову роль у захисті Миколаєва, це сугубо робота обичних солдат, обичних волонтерів, обичних людей, лікарів. Ну, я вам скажу, що тут настільки сплотились люди, от я зараз скажу, у мене мурашки по тілу, що ну, я просто ніколи не очікував, що таке можливо. Тобто всі стали в один стрій, всі сказали самі собі, що ми не хочемо тут ніякого російського миру, ми будемо чинити спротив. І моя була задача просто пояснити людям, що якщо боятися і тікати, нас точно завоюють. Якщо сопротивлятися і стріляти, і бити їх, то у нас є дуже багато шансів. І, в принципі, це і спрацювало. Вони йшли великими колонами, там, по 80, по 90, по 120 машин. І вони розраховували на те, що коли ми побачимо ту кількість, яка на нас спре, соотношення сил і засобів, що були, це, ну, 1:12. Ну, не одна книжка, не одна історія війн, ну, такого розрахунку не було. Але ми вистояли, але ми не чітко, там артилерія працювала вдень і вночі. Тобто ми застосовували такі примітивні, але такі нестандартні речі, які, в принципі, вплинули на те, що воно спрацювало. От у нас в зв'язку там з обмеженою кількістю боєприпасів, я артилеристам там ставив задачу, говорю, так, не стріляємо просто по машинах, стріляємо по топливозаправникам і по грузовикам, які возять провізію. І от цілі сутки ми ловили, у нас дуже гарно створив тут систему оповіщення. Тобто у нього в кожному ОТГ, в кожному селі у нього були люди, які там або бивші атошники, або мисливці, які трошки розумілися і в місцевості, і в принципі в військовій справі. Вони дивились, куди заходять колони, от вони там підійшли к селу, село не зайшли, стали там в посадці, вони посчитали, скільки техніки, скільки особового складу, дали нам точні координати, прислали, ми навели артилерію, вдарили, все, вразили. Тобто вони вже були змушені повертатися, міняти бойові порядки. А от коли ми почали бити по топливозаправникам, це було настільки вчасно зроблено. От їхали танки, вони тупо зупинялися на полі там або на трасі, вилазили ці солдати, голодні, йшли в село, щоб попросити поїсти, тому що провізію теж не довозили. І, в принципі, тірялися там десь. І потім, от, наскільки мені відомо, там вони чуть ли не генерала послали, щоб він збирав всі потеряні танки. Ми таким чином забирали ці танки, до себе перетаскували.
і ставили їх в строї, і, в принципі, і цими же танками відбивали їхні атаки.